Згодом Пристайко пояснив свої слова. Каже, мав на увазі, що Україна готова до багатьох поступок, щоб уникнути війни. В МЗС додали, це було невдале формулювання відповіді. Тож, ще раз повторили, перспектива членства в НАТО закріплена в Конституції, але Україна поки не є членом Північно-Атлантичного чи будь-якого іншого безпекового альянсу. Ширше питання гарантії безпеки є ключовим для нашої країни. Безперечно, найкращою такою гарантією був би негайний прийом України до Альянсу, але загрози Україні існують тут і зараз, відтак пошук відповіді на питання гарантій стає фундаментальним і нагальним завданням. Тим часом Росія надіслала в ОБСЄ відповідь на запит України про військову активність навколо наших кордонів, де зазначила, що начебто не веде жодної незвичної військової діяльності. Натомість росіяни звинувачують Київ у підготовці силової операції на Донбасі. Проте в українському МЗС лист Росії не вважають офіційною відповіддю, бо наданий він був пізніше терміну, визначеного віденським документом – 48 годин. До того ж, там немає точних відповідей на запитання України. Також Кремль вдався до звинувачень і сам зазначає, що це пояснення не має стосунку до процедури розгляду питання. Про це сьогодні повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Нагадаю, раніше Україна заявила, що скликає зустріч країн-учасниць ОБСЄ, зокрема й Росії, бо відповідь на запит від Москви про можливу агресію не отримала. Очільник МЗС України Дмитро Кулеба зазначив, Москва мала вказати точні райони проведення військової діяльності, повідомити її завершення операції, а також найменування, підпорядкованість і кількість військових формувань та типи озброєнь і військової техніки.